Пільгове кредитування – один з інструментів підтримки бізнесу. Особливо актуальний під час війни, коли економіка має працювати наповну, аби покривати витрати на обороноздатність країни. На Закарпатті презентували державну програму компенсацію відсотків за кредитами підприємствам переробної промисловості та сільськогосподарським товаровиробникам. Ідея полягає в одному – створити на території області додану вартість. Створити на території області додаткові робочі місця, стимулювати саме переробку на території області і стимулювати. Банк пропонує кредит, якщо він підпадає під програму 579, для закупки обладнання, яке би дозволяло це обладнання, закупка цього обладнання дозволить цьому суб'єкту господарювання виробляти вже не чорнову, там умовно меблеву, не рами для стульчика, наприклад, а кінцевий виріб стульчик чи кінцевий виріб стіл. І цей кінцевий виріб він буде продавати вже кінцевому споживачу. Закарпаття долучилося до платформи «Зроблено в Україні», аби сприяти розвитку переробної галузі. Мова про компенсацію відсотків за кредитами у рамках програми 579 з обласного бюджету. Це означає, що різницю між реальною ставкою кредитування закриває держава, це по програмі 579. А ота ставка, наприклад, 7%, яка залишається для сплати вказаного підприємства, це от саме цю величину відсотків ми беремо на свої плечі, на плечі, скажімо, місцевого бюджету. І хочемо відшкодувати підприємство у вигляді, скажімо, коштів. І таким чином для такого підприємства, по суті, цей кредит стає безвідсотковий. Тому що частину відшкодувала держава через державну програму, а частину відшкодували ми через, скажімо, місцевий бюджет. До 1 мільйона гривень одному заявнику. Таке обмеження наклали на цю програму в регіоні. А сума відшкодування повинна бути не більша, ніж сума сплаченого податку з доходів фізичних осіб та єдиного податку за попередній рік. Тарас Трендяк пояснює, що фактично ці кошти, що надійшли у бюджет, і є ресурсом для відшкодування бізнесу. 40% це компенсовано за рахунок обласного бюджету, а 60% за рахунок бюджету територіальних громад. Чому саме? Тому що, наприклад, податок з доходів фізичних осіб має приблизно таку структуру, що 64% поступає до місцевого бюджету. І тому ми хотіли, щоб це була солідарна програма. Це передбачає, для того, щоб територіальні громади теж до цього долучилися, вони теж будуть на виконання нашої програми приймати власну програму, визначати своїх представників, які будуть приймати участь у робочій комісії, тому що є складна робоча комісія вже на рівні, скажімо, області. Аби долучитись до пільгового кредитування, треба подати заявку та довести, що є виробником кінцевого продукту, і гроші потрібні для закупівлі обладнання та створення нових робочих місць. Умови для реалізації програми на Закарпатті запропонував Ощадбанк. Програма підтримки підприємництва для переробної галузі. Я коротко зупинюся на умовах, дуже коротко. Значить, це для підприємства з річним доходом 50 мільйонів євро, КВЕДи секції С, я думаю, ті підприємства, які в них працюють, розуміють, про що йде мова, і тваринництво, група КВЕДу секції А, 0.1.4. Значить, срок кредитування – це до 10 років інвестиційні кредити, до 3 років кредити на поповнення обігових коштів, сума кредиту до 150 мільйонів гривень, і процентні ставки в залежності програми 579, в залежності від доходу того чи іншого позичальника. Аналогічні умови кредитування запропонували інші державні банки, залучені до програми 579, що функціонують на території краю, для представників агропромислового комплексу. Строк кредитування інвестиційних проєктів до 10 років, поповнення обігових коштів до 3 років, сума кредиту до 60 мільйонів гривень. Тут я би хотів зразу відмітити, що до 1 березня 2025 року загальна сума кредиту на одного позичальника або на групу може бути 90 мільйонів гривень. Це теж треба врахувати. І процентні ставки 13% на обігові кошти і 5,7-9% інвестиційний кредит. Степан Німчук каже, Ощадбанк та інші фінустанови краю формуватимуть на Закарпатті хаби для бізнесу за напрямками діяльності – переробка чи АПК. У планах охопити найбільші міста регіону – Ужгород, Мукачево, Берегово, Тячів, Рахів, аби бізнес скористався цими дієвими інструментами для розвитку.